Івано-Франківськ готується до півмарафону. Головна спортивна подія осені відбудеться цієї неділі, 24 вересня. Дитячі забіги розпочнуться вже о 9 ранку, а за годину на старт вийдуть дорослі бігуни. Вони зможуть випробувати свої сили у трьох основних дистанціях – на 21, 10 і 5 кілометрів. Також для учасників проведуть естафети, а ще благодійний забіг. Зібрані з нього кошти передадуть Мальтійській службі допомоги на облаштування рекреаційних зон і майданчиків для людей з інвалідністю. Та не обійдеться і без цікавинок. Цього року для спортсменів організують музичну підтримку. Ми сподіваємося, що буде багато музичних колективів, вуличних музикантів. Попередньо маємо погоджувати як мінімум 7 пунктів музичної підтримки. Запрошуємо музикантів долучатися до підтримки наших учасників. Тому що хочеться, щоб Франківський півмарафон – це було свято для всього міста. А от щодо маршруту, то він проляже майже по всьому середмістю. Зокрема, вулицях Незалежності, Січових Стрільців, Мазепи, Грушевського, Петрушевича, Франка, Гординського і Шевченка. Організатори нагадують, задіяні ділянки будуть перекриті для руху транспорту. За безпекою на дорогах слідкуватимуть патрульні, тож закликають франківців поставитися з розумінням до незручностей. Хочу звернутися до водіїв. Будьте уважні і з розумінням відноситись до нашої роботи. Так? Ми тут робимо роботу дійсно заради цього свята і для того, щоб всі лишились задоволеними, щоб свято пройшло відкрито, відверто, з позитивом, з радістю. Наразі на участь у півмарафоні записалися майже 900 бігунів. Це як прикарпатці, так і гості з інших міст і навіть Європи. Тож франківців запрошують на свято навіть просто, аби повболівати. Хто не бачив, повинен побачити. Хто не чув, повинен почути і, власне, відчути, як це бути вболівальником, як це побачити переможця, як це побачити сльози тих, хто боровся, але не зміг отримати нагороди. Все ці емоції можна побачити тільки вживу. Загалом франківський півмарафон відбуватиметься до 15-ї години дня. Нагадаємо, ці змагання проходять в обласному центрі вже четвертий рік поспіль. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.